Йога – одна із найстаріших хвильових практик, яка виникла в Індії. Це унікальна система психофізичного та духовного розвитку людини. Вона символізує об'єднання тіла та свідомості. Існує кілька різновидів, проте хатха-йога найбільш поширений і відноситься до системи фізичних вправ, які оздоровлюють та зміцнюють організм. Йога – це мистецтво пізнання себе і себе в світі, пізнання оточуючого. Якщо ми говоримо про йогу як формат заняття, то так, йога ділиться від нульового рівня і далі вже хто від студії або шкіл поділяє. Є різні школи, є різні течії, але в принципі воно все про хатха-йогу. Про розвиток фізичного тіла, про розвиток психіки, синхронізація дихання з рухом. Головний сенс йоги – знайти потрібну асану, завдяки якій можна отримати спокій розуму. Завдяки тому, що у йозі використовуються фізичні та дихальні вправи, підвищується концентрація уваги. Людина точно вчиться контрольованіше розслаблятися і може керувати своєю увагою. Тобто от є, ну, мовно, стресова ситуація, у нас зараз все життя стресова ситуація. Людина може перевести увагу на будь-що і відволіктися, не поїдаючи себе, десь не руйнуючи все навколо. Його це, в принципі, суть розслабитися і не контролювати все підряд. Йога – це каталізатор, який підвищує зосередженість. Одним із найважливіших факторів у йозі є правильне дихання, яке заспокоює розум та усуває напругу. Тому у стресових ситуаціях варто сконцентруватись на диханні, це дасть змогу заспокоїтись. Заняття йогою допомагає здобути спокій та підвищити концентрацію. Дихання відображає наш емоційний стан. Коли десь змагання, все одно якісь хвилювання, і навіть якби ти круто там не стріляв сам по собі в тирі, ти через ці мікрохвилювання ніколи не потрапиш туди, куди б раніше потрапив. Тому включитися в дихання, заспокоїтися і відтиснути назовні все, що турбує – концентрація. Концентрація і володіння своїм диханням. Через дихання, налаштування стану. Ми поцікавились, що відомо про йогу рівнянам. Йога – це для загального хорошого почуття тіла. Я пробував займатися декілька разів. Класно, мені сподобалося, але я лінивий. Певні заняття дихальні, також фізичні вправи для покращення здоров'я. Це вправи на пластику, на розвиток гармонії в собі. Тож основна ціль йоги – відчуття гармонії та здорове тіло. Дарія Солодовник, Богдан Котнюк, випуск новин.